додому. Бувайте здорові. А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили? Не понял. То ти не розумієш по-нашому? Як? Кое-что розумію. А звідки сам? Є такий край, Алтай. Слыхал? Чув-чув. Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять. І наших теж. І ваших. А що ти тут, на цій землі робиш? Ми порядок хотим навести. З панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас би я гнал оттуда, як все время татар, французов, як немців гнали, господарі. От бачиш як. Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити. Та слушай, ми немців били, вот эту землю защищали. І ми теж били. Не раз знаємо. А сейчас? Против кого сейчас ви воюєте? Против свого народу воюєте? За вільну Україну. Ну ладно, я для вас чужак, но посмотри у нас в гарнизоне, сколько там із ваших, із хохлов. Обдурені. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники сами на вашей стороне. То мы знаем. Шесть часов Петра Первого Богдана обдурили. Теперь Европу дурите. То вы вмеете. Вмеете. Я солдат. Мне приказано партией Сталина. Я буду очищать землю от таких, как ты. Вот такой тема ответ. Солдатская, значит, в тебе работа. Солдатская. Да, солдатская. Катівська. Смінилися, Максимку. Слава Ісу. О, знову з'явились. Слава Ісу. Та навіки, навіки слава. Подайте Христа ради дитині. Не дайте з голоду згинути. Ну як ти гадаєш, я заради дитини крамницю розпродати повинен, чи як? Ні, Боже, борони. Візьміть в мене ковтину, вона ще не зважає. Треба, ради Бога, не роздягайся, Боже, не треба, не взимай. Ну прошу тебе, не для себе, звідки не прийшла? Дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, не питаю? Не дайте з голоду, ну новесеньке ще не ковтину. Не треба, не знімай. З Полтавщини. З Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на? Дякую вам. А хай тебе вам як здоров'ячка дай. Максимку, зачекай, подякуй. Максимку. Дай тобі солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче добрий, дякую. Богові дякуйте. А когось що, не годує вас? Та хай він провалиться, він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього, дізнаєте, що таке колгосп. О. Бувайте здорові. Ходімо, синку. Іди, хай воно провалиться таке життя. Ось воно ваше. Щасливе майбутнє. Ти що, не віша на сумасшедше? Кіндрат! На двох налити? Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай. Ще зустрінемось.